Ну а в Україні цього тижня справжня осіння погода, трохи потепліше та побільше дощів. Майже по всій території, поривчасти місцями, сильний вітер. Температура близько 5-7 градусів тепла протримається до п'ятниці. На вихідних ймовірний морозець у Києві, хоч і вітряно, та протягом дня часто визиратиме сонце. А от завтра хмарно і можливий невеликий дощ.